хаті свою родную кофточку, яка висела як хусточки моєї матері. Я глядів на її, поки не зауважив збоку фотоздимок, які я так само неколи робив самостійно. Господечка, ты ж мой родник. А якою ж Гурочка нам напаскала? Ой, не спитать мы тебе не можем, не накормить мы ж тебе не можем. Откуль хоть ты? Я твое имя. Ой, ой. Не маешься, не ворочайся, не хвалешься. Мы ж только кони заехали накормить, мне понравится. А зараз уже без сюрприза до аэродрому. Але я не чув, не бачив її. Поруч з нею з'явилася моя жонка. Я вільним позірком углядався в її. Я сподівався, що зараз вона познає. Вона не може не познати мене. Але, на жаль, вона гляділа на мене і все ніяк не розпознавала мене, своєго мужа. Тоді я знаками руки почав просити, щоб мені дали голову і папіру. Але мене і зараз не розуміли. Тоді у розпачі я жадав сорвати бинти з твару. Але санітарка утримала мою мокрую руку і притиснула мене до ложка. У гэтую хвилину в хату войшов мой батько. Ты что это ён? Супокойся, хлопча! Ты мой сподівався і нечого пов'язку зриває. Супокойся! Не один ты покутаешь за родиму. Ось и сын мой, Андрей, негде воює. Може и он поранений. Але ён не будет ахныкать и бинты зрывать. Нет, мой Андрей терпливый, мужный. В своим Андреї я упевнений.